Наталія Карпова – тренерка з фітнесу та функціонального тренінгу, інструкторка дитячих групових програм та напрямку підвісні петлі TRX, хореограф, учасниця всеукраїнського фестивалю з фітнесу «Бенефіт». Доброго ранку! А ми продовжимо займатися і сьогодні буду вправи на всі групи м'язів. Сьогодні я хочу розпочати з кардіо. Кардіо дуже важливе для всіх атлетів і для тих, хто піклується про своє здоров'я. І перше вправо у нас буде називатися «Jumping Jack». Отож, вихідне положення. Стоячи, ноги разом, руки прижаті до тулубу. На вдиху ми вистрибуємо ногами в сторону і одночасно підіймаємо синхронно руки над головою. На видиху стрибком повертаємося в вихідне положення, опускаючи руки вниз. Вдих, видих, вдих, видих. А зараз ми переходимо до прискореного бігу. Ноги на ширині плечей, таз трохи назад і почали. Більше темпу! Не можна руки та ноги тримати повністю прямі. Треба їх чуть-чуть зігнути у суглобах, щоб уникнути травм при виконанні вправи. Спина повинна бути рівна. Прес завжди напружений. І не забувайте правильно дихати. Попередня вправа дуже гарно підходить в якості розминки перед тренуванням. А зараз ми будемо виконувати вправу, яка має назву підіймання стегон. Отож, початкове положення. Лежачи, ноги випрямиті, долоні кладемо під таз. Прес затиснутий. На вдиху підіймаємо стегна догори. На видиху відпускаємо. Також, якщо ви бажаєте ускладнити дану вправу, можна додати відштовхування тазом догори. Повернемо початкове положення, ноги ми не кидаємо. При підйомі п'ятки дивляться на гору. Прес завжди стиснути. Дану вправу слід виконувати 10-12 разів по 3-4 підходи. Та пам'ятайте, щоб уникнути травм, слід займатися в кросівках. Займайтеся разом з нами. На все добре, до зустрічі!